російської сторони. Зважте, розуміючи мотиви російської сторони. Ми не просто знаходимося на переговорах і слухаємо їх. Ми розуміємо, куди вони хочуть зайти, чому вони так думають і яка в них мотивація на самій справі. I would like to assure you that all the people who are included into the negotiation group, me, David, we also have the Minister of Defense, Alexei Reznikov, with us. We all have an advantage in the fact that we understand the motives of the Russian Federation. We don't just go to the negotiation process and try to listen to what they say. We clearly know where they are going, in what direction they would like to lead us. So it's really... comfortable for us to work within this process when we realize what the motivation behind all that is. Я пропоную, можливо, щоб скоротити час питання та відповіді, так буде, мені здається, зручніше для вас. I think that we may go over to the Q&A session. Олег, будь ласка, в порядку черги і представляйтесь, хто ви і яке ЗМІ представляєте. Дякую. І зараз я мав маленьку ремарку. Давайте трошки ширше, не тільки переговорний процес, а взагалі в цілому, що відбувається в країні, війна і таке інше. And let's speak generally, not only about the negotiation process, but about the situation in the country, about the war and all the other things. Будь ласка. Суспільне, Тарас Вархоляк. Хотів вас запитати про слова Арестовича перед вашою першою поїздкою на перемовини. Він говорив про позицію переговорної групи, потім сказали, що це все-таки його власна позиція. Я нагадаю, про що йшлося, про Крим, про окуповану частину Донбасу з 2014 року і ті території, які Росія, ну, де їхні війська зараз перебувають, відхід взагалі з всіх територій. Чи є це, скажімо, позиції української сторони, чи вона якось відрізняється від слів Арестовича? Ні, дивіться, від слів Арестовича вона точно відрізняється, тому що ми нікому не давали мандата взагалі висловлювати будь-які позиції стосовно перемовного процесу. Як сказали, ми одразу ж, коли приїхали, на першій зустрічі домовились, працюємо жорстко в ОФРЕК, ніяких повідомлень в пресу. В кінці, тобто фотографуємо початок, що почали, потім всі покидають територію перемовин, і після того наприкінці раунду робимо невелике комюніке, і після, окрім цього комюніке, жодних коментарів. І так, мені здається, ми, ну, хоч якось рухаємось, бо інакше б це було взагалі хаотично. So the question was about the words said by Arestovych before the first meeting of the negotiation group, where he expressed his ideas about the Crimea and the occupied parts of Donetsk and Luhansk regions. And the question was whether this is really the standpoint of the whole negotiation group or only the standpoint of Arestovych himself. And the answer is that this is the standpoint of Mr. Arestovych because he has not got the mandate to decide for the whole group. And we have a clear standpoint which we are trying to convey, the message we are trying to convey within these negotiations. But we have decided right at the first meeting within the negotiation process that we won't have any messages for press. It will be kind of closed negotiation process. We just have a picture at the beginning of the meeting, then at the end of the meeting, and we have a follow-up communique informed to the public and to the press right after the very negotiation meeting. Sir, the Kremlin has denied a request for direct dialogue with President Zelensky and Vladimir Putin. What is your response to that? We got the question. Basically, President Zelensky was not attempted any contact for a direct dialogue except some messages in the public. So there was no official request being sent to the Kremlin. I think that it's logical because before the negotiation teams will have some drafts or some points that are ready to be discussed by the leaders, I think it's just too early, you know, to manage this process. Do you feel the Russians are taking these delegations and the ceasefire talks seriously? We are certain about this because we see that they are arriving usually one day before we come. They are pushing actually us for the humanitarian missions and ceasefires because this brings too much damage to the image of the Russia, because they are bombing civilians, and it's obvious now to every person in the world. So I think that their main
target for the closest sessions is to try to show that they are not so cruel as they being seen right now by the whole world. But do you think that they're negotiating in good faith? And what is the point of these talks when there clearly is no ceasefire and the fighting continues? No, yesterday we actually agreed for the very important point for the process and the protocols, how to do the humanitarian corridors and how to evacuate people who want to go away, especially also like it's including the foreign students. We have about 5,000 Indian and Chinese students in Kharkiv and Sumy and other places. I'm sorry, guys. Stop. We have more Ukrainian journalists. I think we should do the vice versa. Отже, було кілька запитань. Перше запитання, власне, стосувалося позиції щодо відкидання такої опції, як прямий діалог між Зеленським і Путіним. І відповідь прозвучала так, що, в принципі, таких спроб і не робилось, тобто відкидання було. Також щодо питання було щодо того, чи сприймають росіяни ці переговорні процеси, як щось реалістичне і таке, що їм потрібне, чи це така своєрідна гра. І відповідь, що вони насправді навіть пришвидшують ці процедури в тому плані, що вони приїжджають за день до переговорів, і вони поспішають, тому що насправді вся ця ситуація дуже шкодить іміджу Росії в очах світу, те, що вони стріляють по мирному населенню і так далі. Тому вони фактично сприймають цей переговорний процес всерйоз. І вчора навіть було узгоджено певні домовленості щодо евакуації, щодо створення гуманітарних коридорів. Сподіваємося, що ці домовленості справді... Посольства цих країн також давлять на Росію, звичайно. Кажуть, що всі ж бачать, що вони бомблять зараз квартали і страждають. Вже загинув китайський студент, здається, в Харкові. Ну, тобто це теж зараз працює на те, щоб давити як міжнародну коаліцію таку, да? Навіть не країн наших партнерів, звичайно, да? А навіть інших країн, які теж, чиї громадяни страждають від цього зараз, від цієї війни. Да? І тому мені здається, що це таке... Ну, взагалі ці факти, вони допомагають нам хоча б з гуманітарною місією. Чекайте, давайте ще додамо наступне. Ну, ні, ви перекладіть, будь ласка, потім. There is a lot of pressure on the Russian Federation in that part, on that point from the international community, because the embassies of the countries whose students are staying here are also supporting us. And that is already the support not only of our permanent ongoing partners, but the support from the overall international community whose students and whose people are staying, because everybody sees the images and the pictures and the videos. And this actually plays into our hands. That is our advantage. Давайте, щоб було зрозуміло ситуацію. Дивіться, Російська Федерація, коли планувала операцію примусу до миру в Україні, вона думала, що ця операція буде дуже короткою. І вона отримує якісь там наслідки цього, але ці наслідки будуть достатньо комфортними, ну, як це можна назвати комфортними, тобто не дуже для них... З військової точки зору попереднє планування було 100 загиблих з їхнього боку. Але на сьогоднішній день ми отримали затяжну битву навколо багатьох міст України. Ми бачимо, що це вже гуманітарна катастрофа в центрі Європи. І, безумовно, пакет санкцій, які сьогодні західні наші партнери накладають на Російську Федерацію, створює для них дуже тяжкі наслідки, які вже будуть мати там в часі і рік, і два, і три працювати. Навіть якщо їх сьогодні відмінити, це все вже обрушило їм економіку. Зрозуміло, що вони хочуть вийти на якісь рішення. І зрозуміло, що ці рішення мають бути в інтересах вже і України. Правильно? Бо вони, коли заходили в переговорний процес, це була одна позиція. Сьогодні... З урахуванням того, як воює Україна, я б хотів, щоб ви це постійно підкреслювали, що Україна воює так, як ніхто не очікував цього. І західні партнери також не очікували. Також. Тому що перші три дні, вони взагалі думали, що нас там не буде вже, а сьогодні вони і поміч якось нас. В принципі, тому в перші три дні і допомоги військової також не йшло. Так. Всі розуміли, що операція буде здійснена за три дні і буде російський флаг над Верховною Радою, над Офісом Президента ріяти через три дні в Києві. So the initial plan of coercing Ukraine to peace actually failed, and that is why the consequences which result from the package of sanctions imposed by our Western colleagues will definitely have some consequences, but this will take time to see those consequences. And Russia already understands
According to the initial plan, by the way, there were supposed to be only 100 soldiers who would perish in the war. And now it's already a different situation because there are battles going on around a lot of large cities and towns of Ukraine. And we are speaking already about the humanitarian crisis. And definitely Russia now understands that the package of sanctions will lead to grave consequences for their country. And therefore, now their standpoint at the negotiations is different. It was supposed to be only in favor of Russia. And now this decision, which they are willing to reach, would also be supposed to be in favor of Ukraine as well. And by the way, the initial plan was that this will all end in 3 days, and they will take Kyiv, and there will be the Russian flag about the Verkhovna Rada of Ukraine. And there was no military help from the Western partners in the first 3 days, because actually everybody expected that Ukraine will fail, and nobody expected that our army and our people will fight the way they are fighting. І маленька ремарка для вас, щоб ви розуміли. Є декілька офіційних каналів, з яких ви можете отримувати інформацію про війну в Україні. Всі інші – це там особисті думки, в тому числі пана Арестовича, таке інше. Тобто вони знають якусь інформацію, але якщо такі тонкі матерії, як, наприклад, переговори з російською стороною, то, будь ласка, уточніть це завжди тільки в офіційні джерела. And please always check only official sources, because there are a lot of takes and there are a lot of ideas expressed by different people, including the standpoint of Mr. Арестович, which you mentioned. So please always check only the official channels. Будь ласка, запитання вам, Христина Поробіта, от на нас працює. Скажіть, будь ласка, зараз останні дії Російської Федерації можна вже кваліфікувати як тероризм. Чи вартує нам сідати взагалі за стіл перемовин із терористами? Взагалі їхні вимоги не змінюються, навіть в зв'язку з тими двома раундами вже перемовин. Якого ви очікуєте результату і яким чином цього можна добитися? Дивіться, будь-яка війна – це декілька етапів. Переговори – це один з обов'язкових етапів. У нас є на сьогоднішній день потреба вирішувати гуманітарні питання. Ви можете називати їх терористами, це ваше право, це безумовно. Вони ведуть сьогодні війну, трошки, м'яко кажучи, порушуючи правила ведення війни. Вони атакують вже цивільне населення, вони руйнують інфраструктуру цивільну, не тільки військову, для того, щоб створити панічні настрої, тому що розуміють, що з армією українською зробити щось вони не можуть. Вони хочуть викликати саме панічні настрої в Україні, щоб на нас, на уряд України і перш за все на президента був тиск, що давайте підпишемо будь-які угоди з Російською Федерацією на умовах Російської Федерації. Це їх тактика. Вони так ведуть війну. На жаль, західний світ, наші партнери, ще не до кінця розуміють, що це є терористична вже загроза світу. Да? Тобто, виходячи з того, що, наприклад, сьогодні ночі бомбили Запорізьку атомну станцію, да? Це якби вже нонсенс. Насправді ж є, дивіться, The question was about the fact that actually we see that Russians behave as terrorists and whether it's really worth to sit at the negotiation table with terrorists. And the answer is that every war consists of several stages, and negotiations is one of those obligatory stages. And now we're speaking about humanitarian catastrophe, and we need to solve this problem somehow. You may call them terrorists, it's so, and you are allowed to do this. And Russians now are violating all the rules of the game, all the rules of all wars. They are firing civilians, they are bombarding civilian infrastructure. And this is done in order to create panic among people, for the people, from the bottom, to exert pressure on the government of Ukraine, on the armed forces. Why? Because they cannot do anything to the army. They cannot fight it, and Ukraine is standing. І дуже важливо, що є декілька шарів плоскостей цього питання. Є війна, є юридичні процеси, є слідчі процеси. Ви знаєте, що більше там декілька десятків країн вже звернулись до Гаагського трибуналу. Навіть якщо припустити теоретичний факт, що буде якась мирна домовленість, це не означає, що якась кількість осіб, яка в цього винна, не буде нести відповідальність згідно з міжнародним трибуналом і таке інше. До того ж, є ще одне підтвердження. Зараз на цих ядерних об'єктах, атомних об'єктах цивільних, керують так звані кадировці, чеченські бойовики. Вони вбили декілька
дуже працівників, які навчаються роками, десятками років, які контролюють ядерну безпеку. Ми вчора вночі, з третьої ночі фактично, коли почалась атака на ці об'єкти, ми доводили до всього міжнародного світу, що ми не можемо взагалі, і навіть Росія, ми вважаємо, не може гарантувати, що на зараз в них в голові цих чеченських бойовиків. Вони можуть шантажувати потім і Росію, казати, давайте там незалежне з Чечні, там, чи щось таке. Тобто, фактично, конкретні терористичні угрупування захопили ядерні об'єкти. Це треба доносити, особливо це питання до іноземних журналістів. Всі мають зараз об'єднатись. І по цьому питанні ми на перемовинах пропонували зробити безполітну і взагалі безконфліктну зону на протязі 30 кілометрів, щоб не досягала артилерія, навколо всіх ядерних об'єктів. Поки що військові з їхнього боку не підтвердили, казали, що все нормально, от ми разом контролюємо Чорнобиль і охороняємо і таке інше. І тут же трапилось Запоріжжя. Далі може трапитись Южноукраїнська АЕС, наприклад, да, Миколаївська область, там теж йдуть зараз великі бої. Тому ми вважаємо, що цей факт саме, це конкретна велика загроза міжнародного тероризму на ядерних об'єктах. Ви збираєтеся роботи? We should also speak about the nuclear power stations and, you know, every war is separated into several aspects. This comes to legal issues, this comes to investigative process and the combat process itself. And of course, you know that 38 countries have already submitted their applications to the Hague Tribunal. And of course, the people, doesn't mean that if the war is over and a decision is made to stop the war, those who are guilty will not be punished. They will have to answer for their crimes according to the international law rules. And if we speak about nuclear power stations, the situation in Zaporizhia is as follows. It has been under the control of Russians, but these are not Russians. These are the representatives of Kadyrov, the guerrillas, the combatants. And they have already killed several people who know how to control the nuclear reactors and the very power plant. So we don't know what will happen because further on, these people may also blackmail even the Russian Federation, saying that they will make an explosion. Suppose they want the independence of Chechnya, whatever they want. This is a terrorist group, and that is clear. And what we were trying to do today in the night when this happened in Zaporizhia, we tried to convey the message to the whole global community saying that we have a terrorist group actually having the Zaporizhia nuclear power plant under control. By the way, during the negotiations, we agreed that we should create, not agreed, we made a suggestion that we should create 30-kilometer areas, zones around all power plants, nuclear power plants in Ukraine, to avoid any emergency situations like that. Then the Russian military didn't say no, but actually they almost agreed to that, and then we see what happened in the night time. So next it may be another nuclear power plant, not the Zaporizhia one, but the other one located in the south. Коротко відповім. Будемо працювати з західними партнерами, щоб збільшити їх тиск, і вийдемо на концепцію закритого неба. Це ключове. And the key things we are going to do about this is, first of all, to work with our Western partners, and that is the task of our foreign colleagues, the journalists, for them to exert more pressure on the Russian Federation to stop doing that. And the other part of the concept is the no-fly zone. Взагалі, я вважаю, що концепція закритого неба суттєво змінить диспозицію цієї війни. І допоможе нам вирішити як гуманітарні питання, тобто обстріли великих міст України, так і, в принципі, правила ведення війни і верне росіян в більш-менш адекватний статус. Ну, тобто, що вони розуміли, що воювати можна з армією, якщо вже в нас іде війна, але не проти цивільного населення. I generally think, this is my standpoint, that the no-fly zone concept will actually bring the situation a little bit backwards and will help us, first of all, solve all the problems with the humanitarian crisis. And secondly, it will somehow make Russians follow some rules of war which have existed by that time in all the other wars. They will understand that they should act more adequately and fight the army and not fire at civilians. І я хочу, щоб журналісти, всі, в тому числі іноземні, сконцентрувались на головному. Якщо ми хочемо зупинити війну, якщо ми хочемо не мати проблем у цивільного населення в тому обсязі, який вже є,
Ми маємо всі говорити про потребу закритого неба. Щоб не було крилатих ракет і ударної авіації в небі. Якщо ми це вирішимо питання протягом 1-2 днів, то ви побачите, як суттєво зміниться не тільки позиції переговорні України, да? Но взагалі ситуація в країні зміниться. Тобто панічних настроїв не буде, тому що люди будуть розуміти, зверху не впаде. Все, крапка. Тому що сухопутні операції, які проводить Російська Федерація, достатньо прогнозовані, з ними можна працювати, скажімо так, якщо можна говорити про війну працювати, і таке інше. А все, що стосується закритого неба, я хочу, щоб ви сконцентрувались на цьому. And I would urge journalists to focus really on the no-fly zone concept. This is the main thing. You will see if the if we have the no-fly zone, that will change the situation in the country within 1 or 2 days. And you should really convey this message to people and focus on this thing. Why? Because that will, if people know that there will be no cruise missiles and no fighters bombing them from the sky, they will not panic, and that will change the situation. And the fight will be really with between the two armies. And you know that the land operations are easier to focus, and we can more or less cover the situation then. Доцільно. Завжди все доцільно, тому що навіть якщо ми вирішимо питання гуманітарних коридорів сьогодні, да, Волноваха, Маріуполь, Харків, там десятки місць, які оточені повністю. Да? Тобто тактика, я ж кажу, в них тактика на те, щоб знущатись з населення. Пане Михайло, але Трамп заявив, що вони не будуть залучати свої війська і не закриють небо України. Ну, це сьогодні одне. Дивіться, коли починалась війна 24 лютого, да? То в нас партнери взагалі казали, що вони зброю нам не будуть давати, включаючи німців, наприклад. Сьогодні в нас потужна підтримка військове саме зброєю зі всіх країн світу. Тобто за 7 днів суттєво все помінялось. Філософія міняється, тому що це цивілізаційний виклик Російської Федерації. Вона не воює з Україною. Вона воює з правилами життя в цій цивілізації. Все. So there were several questions. One of them was whether it is expedient to continue the negotiations, and the answer is yes, it is really important to continue with the negotiations. And secondly, seemingly NATO has already informed that there won't be any no-fly zone above Ukraine, but the situation is really changing. You saw that on the very first days of the war, nobody supported us with weapons. Germany refused to provide weapons to Ukraine. But now the situation has changed. Why? Because the philosophy is changing. Putin has actually given the sent a civilization challenge to the global community, trying to change the rules of the game in our civilizations. That's why people are changing their philosophy, changing their mind, and start supporting. Які сьогодні країни треба переконувати ще щодо відкритого неба? Закритого. Дивіться, всі країни вже переконані в тому, хто є хто в цій війні. Всі розуміють, хто є ініціатор. І все, що Російська Федерація в пропагандистському сенсі зараз робить, це вже не впливає ні на що. От там сьогодні з'явилася інформація, що вони можуть там в Херсоні типа зібрати людей, які як в 2014 році будуть флажками там махати, говорять, ми, от смотрите, ми хотим Херсонську Народну Республіку. Ну, це ж абсурд. Це нонсенс. Тотально 90% медійного простору чітко розуміє, що є що. Вони можуть влаштовувати будь-які спектаклі. Всі країни це розуміють. Питання в іншому. Країни мають дойти до тієї стадії, коли вони будуть готові повністю зрозуміти всі ризики, які стосуються сьогодні поведінки Російської Федерації. І надати нам можливість закрити небо. Нам не треба вже від них нічого більш суттєвого. Небо закрите, і тоді ми побачимо, яка країна готова воювати. The question was about the countries that still need to be persuaded that something is to be done and that we need this no-fly zone. But the answer is that actually all the countries already understand this, and the Russian propaganda works no longer because 90% of the media space already knows what is what and who is who. But we need to reach the stage at which our supporters, our partners, will fully realize what the risks for the global community are posed by the Russian Federation. Знаєте, я відповім вам, скільки дітей має загинути. Україна платить саму велику ціну, яку може платити. Платить своїми дітьми. Якщо це недостатній мотив для людей, які зараз сидять там і дивляться на платформі в реальному часі, яка йде війна,
Це вибір їх сердець. Все, крапка. Я думаю, що вони сьогодні мають вирішити це до вечора, там, завтра зранку. Тому що сьогодні ночі будуть знову бомбардувати великі міста наші. І знову діти будуть спати в підвалах, ну там десь, да? Будуть мати можливість чути сирени. Але Україна, Україна, про це ж мало хто ж говорить, да? Говорив, вона заплатить будь-яку ціну за одне, за те, що свобода має бути свободою. І все. So the question was how many children are still doomed to die as a result of this. And the answer is that Ukraine is paying really the highest price. It is paying the price of freedom with its children. And probably that is the best motive for the people watching all the events in real-time mode and watching TV, watching different channels. But Ukraine will pay any cost to see its country free. And I think that this is the best motive for the people to see the children, because they must understand, they must pass their decision today. They must understand that today, in the night, there will be bombardment again. Children will hear the sirens signals again. They will be staying in shelters. This cannot continue. Можливо? Давайте, так. Дуже коротке запитання в цьому контексті. Що ще має статися, щоб світ зрозумів? Тобто обстріл атомної електростанції, це місце вже межа. Да? Тобто всі вчора в світі спостерігали за тим, що відбувається, бо це катастрофа планетарного масштабу. Відповім на це так. Дивіться, світ же все розуміє. Просто люди не можуть повірити в те, що в 22-му році може бути така війна. От вони просто в це не можуть повірити. Ну дивіться, вони сидять десь в якихось там своїх кафе, ресторанчиках, да? В Брюсселі, наприклад, там, в Амстердамі. І вони думають, це якийсь, ну, це Netflix, це показує якийсь фільм. Я розумію, ви маєте зрозуміти інше, вони ж не готові до цього. Вони психологічно не готові були, що можна зайти, приїхати і ІРСами вдарити по центру міста. Великого, там де 3,5 мільйона населення. Вони не розуміли, вони думали, що велика вітчизняна, як називають росіяни, а на самій справі велика світова, друга світова війна завершилась. Вони думали, що все, більше це не повториться точно. Ну, будуть якісь локальні конфлікти, але не буде глобального конфлікту. Зараз є глобальний конфлікт. Вони ще думають, що якщо ми продовжимо, вони продовжать, да, то це буде третя світова. Так вона вже є третя світова. Це конкретні прояви третьої світової. Все. Тому що якщо Україна, наприклад, якщо вони знищать міста в Україні, за це будуть якісь економічні санкції, вони будуть жити в таборі, як вони, ну, люблять жити в таборі, це ж Російська Федерація, вони що в таборі, що не в таборі і так далі, то вони підуть далі, вони будуть підвищувати ставки. В них є завжди є опція ядерна зброя. Все. So the world needs to reach the stage at which people will trust that this is really happening in the 21st century, in the year 2022. Just imagine that they are sitting in their cafes somewhere in Brussels, in Amsterdam, watching all this. They see who is who and what is what, but they cannot trust that this has really happened. And what they need to realize is that Russia will not stop. Russia has the option of using nuclear threat all the time. And suppose it bombards all the cities and destroys in Ukraine, it will just put something else at stake and will demand more and more. And people abroad keep to think that if they don't continue intervening, probably they will manage to avoid the Third World War. But the Third World War has already started. Пане Михайло, я би зараз назвав, що на Сході роблять геноцид населення, не дають довозити гуманітарні конвої. Якось цю ситуацію, тому що Львів є цим коридором життя, який може перенаправляти. Якщо до Києва ще можливо щось довести, то Харків, Херсон, інші міста на Сході відрізані від цього. Якось тут це питання... Ми вирішуємо, це якраз одна із опцій... Ще питання щодо гуманітарних коридорів. Ви вчора заявили, що досягли розуміння, саме забезпечення, але сьогодні ми бачимо, що в Херсоні окупанти блокують цей зелений коридор для доставки гумконвою. І хто це саме вирішує? Окупанти чи це вирішується в Кремлі? В нас зараз створена така умовна робоча група, куди входять представники України. От вони якраз десь до часу дня сьогодні налаштовували логістику. Да? Представники Росії, перш за все армія російська. І ми шукали посередника, це Міжнародний Червоний Хрест.
І вони зараз обговорюють саме, як логістично можемо заходити, евакуати людей, завозити туди продукти харчування, завозити туди медикаменти і таке інше. Я думаю, що сьогодні протягом дня ми вже будемо мати розуміння чітке по, наприклад, Маріуполю, який коридор, бо там, як я розумію, 200 тисяч десь людей хочуть евакуювати стільки. Волноваха, де 1020 людей теж хочуть виїхати. Ну, це велика проблема, і я кажу, я ж підкреслюю, це ж тактика російської сторони. Тобто ми логістично зараз допрацюємо трьохсторонню таку групу, допрацюємо, і Верещук нас займається, до речі, в нас. Скільки ви будете це допрацьовувати? Тобто люди вже сьогодні очікують цю допомогу. Так зараз, сьогодні протягом дня будуть завозити. Можна їм вірити, зрештою. Ну, ви розумієте, що ми зараз умовно скажемо, що ми створюємо, але ви обстріляєте, і далі буде ще гірша історія. Чи дотримуються ми домовленості? Ви зараз хочете, щоб я сказав, що росіяни будуть дотримуватись правил якихось? Це неможливо. Але це не відміняє головного. Дивіться, ще раз, ми будемо працювати, будемо постійно говорити, що треба давати коридор, робити, щоб не було вогня там, да? Ну, на той час, поки ми будемо евакувати людей, чи завозити навпаки щось. Ми це будемо робити. І навіть якщо вони нам перервуть каравани, да, будуть нам створювати якісь проблеми, все рівно будемо говорити. Зараз про це говорять. Вже є представники Росії, представники Міжнародного Червоного і наші представники. Вони зараз в телефонному режимі, якраз от буквально зараз, вирішують питання логістичного доступу до Маріуполя, Волновахи і таке інше. Все. Ми будемо це контролювати і будемо постійно про це говорити. І в переговорних процесах це один із ключових зараз факторів. Не тільки ми маємо там домовитись про те, щоб не було взагалі вогню, да, по всій території. Це неможливо поки. Да. Ну, вони вважають, що вони якось нас підтискають. Але ми про це говоримо. Для всіх регіонів, Херсон, Південь, це абсолютно всі регіони, у нас написано, маршрутизація зроблена по всім напрямкам, не тільки там північ, є Південь, є центральний регіон, є Суми, є окремо Запоріжжя і так інше. А щодо мобільного зв'язку та інтернету, я перепрошую, Апостроф ТВ, Анастасія Норіцина. Сьогодні ми бачимо, що вже в деяких регіонах відсутній мобільний зв'язок, до прикладу, Vodafone, Kyivstar, а також це в Херсоні. Інтернет, так. І там навіть вже немає українського телебачення, транслюються російські телеканали. От чи є у влади якийсь план, як ми будемо діяти, якщо дійсно інтернет і мобільний зв'язок буде зникати в усіх інших регіонах? Ну, дивіться. Це складне питання, технічне, тому що якщо ми не контролюємо територію, де стоїть вишка, то зрозуміло, що вони цю вишку контролюють. Да? І через неї вони вже там свої якісь технічні засоби влаштовують і роблять трансляції і таке інше. В росіян одна проблема, фундаментальна проблема. Вони коли заходили, вони жили в ілюзії, керівництво, яке приймало рішення зайти в Україну, воно жило дійсно в ілюзії, підкреслюю, уважно, що 80% України, 80%, вони до них ставляться позитивно, до росіян. І вони просто очікують, коли ці 20% це націоналісти, як вони кажуть, там нацисти, вони їх приберуть і всі інші будуть там дуже задоволені. Вони зіткнулись з чим? Вони зіткнулись з тим, що немає ніяких 80% взагалі, і це феномен, на відміну від 2014 року. Я хочу, щоб ви теж це підкреслювали. Практично вся країна була проукраїнська, незалежно від того, який це регіон. Включаючи Південь, включаючи Північ, Харків і так далі. Всі люди тотально, 98%, ну 2% завжди даємо на те, що хтось трошки там, ну десь бувають нюанси, да, в житті в людей. І оці 98% вони шокували росіян. Тому вони зараз хочуть для себе, перш за все для себе, створити картинку, що є якась підтримка. І вони будуть пропагандистські там щось робити, виключати там трансляції, але ще раз підкреслюю, це вже не має ніякого сенсу. Всі розуміють, що таке легендарний русський мір. Це війна, це Придністров'я, Абхазія, Донецьк, Луганськ і так далі. Це коли нету свободи і права вибору, і коли нету качества життя. Это я спеціально говорю для них, тому що вони реально думають, що русський мір це Москва-Лондон самоліт. Москва-Лондон самоліт у них закінчився. У них буде самоліт прямой. Москва-Придністров'я. От і все. Given the target that President Zelensky says is on his own back?
чи запитання стосується того, запитання стосується того, яким був дух, тон під час переговорів, тобто чи як поводилися представники російської сторони, і чи можете детальніше трошки сказати про те, чому саме в Білорусі і проводились ці переговори? Почну з другого питання. В Білорусі, тому що російська сторона відмовляється від будь-яких інших країн-посередників. Можливо, пізніше буде там інша країна, тому що ми хотіли взяти опцію там Турція, чи там Угорщина, наприклад, чи Польща, ну, тобто будь-яку країну, тому що, на жаль, Білорусь використовується інфраструктурно як плацдарм для атаки на наші міста. So the negotiations are taking place in Belarus because unfortunately the Russian side is rejecting any other country which would could possibly mediate in the process. Though we intended to take either Turkey or some other country, but Belarus is used as the platform for military actions. Тепер, що стосується першого питання, ну, я хочу, щоб в Україні нарешті зрозуміли, що ми не провінція. Ми дуже інтелектуальні люди, ми аналізуємо набагато краще, ніж росіяни. І тому, ви ж бачите по моделі нашої поведінки Давіда і моєї, що з нами там не дуже можна розмовляти з позиції сили. So, the first thing you need to realize is that Ukraine is not a province. And you can judge by my behavior, by Давид's behavior, that all our representatives are good analysts and we have some intellectual power and they cannot speak to us from the standpoint of view of power and strength. Тому була дуже конструктивна, як не дивно, обстановка. Тому ми розмовляли. Були претензії з одного боку, ми виставляли свої претензії, ми їх обговорювали. Те, що в нас ще нема там фінального якогось документа, нам би хотіли, щоб він був. And therefore, because of that, the very tone of the negotiations was rather good. And we really had, we listened to the requirements of one side, and listened, they listened to our requirements. And there was really an efficient dialogue, I would say. It was possible to speak to these people. Of course, we would like to have a final decision already, but that's not yet the point. Причина цього, недооцінка пана Зеленського, ну і України в цілому. І завищені очікування по відношенню до себе. Ну, тобто вони себе там в медіа світових, там все, ми Росія, ми те, ми се і так далі. Ну, тисли, коли заходили. Критика була до вас, до речі, щодо цього. Я не бачу проблеми в тому, що ми ж іронічно ставимось до всього там, з точки зору тому, що ми розуміємо їх моделінг, да? Тобто, що вони хочуть. Вони під свою пропаганду роблять. Ми будь ласка, будь ласка. Я, знаєте, що я хочу? Давайте так, ми або вирішуємо питання юридичні, да, жорстко вирішуємо, давайте ми результат дамо, а не будемо гратись в ці такі, давайте ми зараз, ви не можете їм там сказати, що вони вбивці. Ну давайте я прийду на переговори, скажу, хлопці, ви вбивці, розвернувся, пішов, ви мені скажете спасибо, а в мене в цей час, що буде? В мене будуть люди конкретно гинути. Давайте все ж таки, без великого пафосу, я хочу, щоб ми вже проходимо 8 днів війни. Давайте ми вже від цього традиційного для України пафосу, ми сьо, трошки вже від нього відійдемо. І будемо робити професійно те, що ми робимо. Будемо доводити, що ми розуміємо все. І не казати, о, вони потисли руки, все, кінець світу. Ні. Хочете, я піду ще потисну їм руки, якщо я завтра буду мати коридор в Харків, щоб дітей вивезти. Я це зроблю. Давайте переведемо, я відповім. So the reason for this, for the fact that we could really have an efficient negotiations and dialogue is that is their underestimation of the whole of Ukraine and of Mr. Zelensky and their overestimation of themselves because they shout everywhere in the world that we are Russians, we are great and somehow now they should remove this passes a little bit. And there was a question about the handshake, whether it's really good to shake hands with killers. And the answer is that this is just a protocol and the attitude of our delegation is rather ironic to such things. And if they don't shake hands and just come and claim that you are killers and go back, there will be no result of the negotiations. Well, the result is to achieve at least humanitarian corridors. How trustworthy are these humanitarian corridors? I mean, how far did you get? Наскільки ви довіряєте тим коридорам? Наскільки це надійні гуманітарні коридори? І коли вони з'являться? Ми Російській Федерації взагалі не довіряємо. Тому ми хочемо мати відповідального міжнародного посередника. І ми будемо
іти по юридичній процедурі і фіксувати будь-які порушення. Ми не довіряємо їм, але ми маємо робити гуманітарні коридори і будемо їх робити. І будемо мати там проблеми в цих коридорах, і будемо не спати ночами, але ми будемо визволяти своїх людей, які не можуть отримати ні продукти харчування, ні медикаменти, а хтось вже і роди там приймає в підвалах і таке інше. Ми будемо йти за цими людьми і не будемо вірити Російській Федерації. Все, крапка. This is not trustworthy, that's true, because we don't trust the Russian Federation at all. But that's why we want to have within this international task force that is working at the Organization of Humanitarian Corridors, the country which would be a mediator and it would be responsible for this corridor. But we will definitely, and this group was mentioned in one of the previous questions, that this group was created during the negotiations. It includes one of our representatives, one representative from the Russian army, and there will be some. There is also some mediator. And definitely, we anyway need the humanitarian corridors to help our people, to liberate them. And even if we have violations in them, we still need to arrange them because we need to follow our people. І в нас є ще один інструмент. Це тиск на саме пана Путіна через його прямі комунікації з лідерами інших країн. От тільки що дзвонив, з ним розмовляв якраз по гуманітарним коридорам. Пан Шульц, канцлер Німеччини. And we have another element which really supports us in this respect. This is the direct pressure of the leaders of our international partners on Mr. Putin during their direct dialogue. For example, a couple of minutes or hours ago, Mr. Scholz gave a call to Putin asking for those humanitarian corridors. But shouldn't there be an international negotiation? Shouldn't there be an international mediation in this? Але чи не потрібно, власне, щоб в цих переговорах щодо гуманітарних коридорів було міжнародне посередництво? Тобто не якась країна-посередник, а загалом міжнародна спільнота? Ми це пропонуємо, це слушна пропозиція, ми це пропонуємо, але росіяни дуже повільно реагують на всі наші ініціативи, які можуть в гуманістичному плані допомогти людям. Which tribe would be an idea? Which nation could яку країну ви б обрали? Яка країна може допомогти, в принципі? Я думаю, що це не питання країни, а питання саме міжнародних організацій, які мають там, ну, розгалужену мережу впливу. That was actually our suggestion, but the Russian Federation is very slow in its response to all our proposals. But we wouldn't like to choose any specific country. I think that this could be done by international organizations. Я поясню вам, щоб ви розуміли. Росія сьогодні не довіряє практично жодній країні. The point is that Russia now doesn't trust any single country. І вона буде сприймати будь-яку країну як мінімум нейтрально негативно, як мінімум. And it will perceive any country mediator either neutrally or negatively. Вони розуміють, що репутаційно сьогодні жодна країна, жодна, підкреслюю, навіть Білорусь, хоча це може і неправильно, я кажу, бо Білорусь це Білорусь, але жодна країна не буде репутаційно на їх боці. And they understand that now not a single country is to be on their side, even Belarus, though Belarus is still, the situation is still shaky. Тому що коли ти бачиш в прямому ефірі, як в центр міста, в історичну пам'ятку, в Бабій Яр, чи навіть в Харкові, да, там в адміністрацію, залітає крилата ракета, то ти фізично не можеш бути на боці цієї країни, яка це робить. Because physically, not a single country reputationally can be on the side of the country doing such things which you see in live broadcast, like a missile, cruise missile hitting a building, a historical building, let's say Бабин Яр in Kyiv, or even the administration in Kharkiv. Будь ласка, так. Третій етап може бути або завтра, або післязавтра. Ми очікуємо, ми ж, ну, якби в постійному контакті знаходимося. As far as the third stage of negotiations is concerned, ні, ми ж maybe на зв'язку, tomorrow. На зв'язку, на прямому зв'язку, коли буде зрозуміло, що ми готові, наприклад, йти далі про припинення вогню говорити, да? У нас є опція, вони готові, ми їдемо буквально от зараз. Закінчили, я поїхав. Ну, тобто so, делегація поїхала далі працювати. Whenever we have a certain option like ceasefire, we are always in contact and if they are ready to come, we are also дивіться, ready to come and discuss this specific заради option. Наших людей, які вже довели, що вони за 8 днів, ну, з ними нічого не зробиш. Ну, росіяни теж розуміють, що треба вбити просто максимальну кількість людей, щоб з нами щось зробити. То заради того, щоб не вбивали людей, ми готові їхати в будь-який час і працювати далі.
for them not to kill our people, we are ready to go everywhere, anywhere, and at any time, and to work further on. Because we have all understood, and they have already understood, that to fight us, they just need to kill as many people as possible. Віталія Вертолецька, Lambert News Info. Ми зараз говорили про Харків, про допомогу. Скажіть, яка ситуація на Луганщині? Це Попасна і Щастя? Така сама. Вони ж там оточують все. Вони, тактика в них проста. Вони бомбардують і обходять. А люди там залишаються. А підвозити туди щось неможливо. Тому що воно стоять групи людей, вони стріляють, вони не розмовляють, там, ну, тобто з ними не домовитись. Ця територія не контролюється. Вона не може контролюватись, тому що вона у нас навіть під Києвом, в Київській області, да, теж де території, які не контролюються, там, наприклад, Ірпінь, Гостомель і так далі. Тобто там бродять якісь, стоять танки, бронетехніка, бродять якісь там ДРГ, люди якісь стріляють туди наліво і направо. Це ж не війна, підкреслюю. В тому то й проблема Російської Федерації. Вона не веде війну по правилам війни. Вона веде, як ви сказали, терористичну війну, да? Тобто вона веде війну проти цивільного населення. Хоча заявляє, що тільки вона атакує об'єкти воєнної інфраструктури. Це ж не так. So as far as Luhansk region is concerned, in particular Popasna and Shchastya, the situation there is the same as in Kharkiv. And that is the tactic of the Russian Federation to arrange a bombardment of the city or town and then to take it in siege for no foodstuffs to be brought to the city, no drugs to be brought there. And the situation is actually the same as with some towns close to Kyiv, let's say Irpin or Hostomel, where we can see tanks, armored vehicles, some soldiers going here and there and firing at someone. That is their tactic, to exhaust civilians and to kill civilians, because that is, as I've already mentioned, not the war. That is the war not according to the rules. І тут важливе, має бути для вас важливе наступне. От вони розсіялись по всій країні. Вони думають, що вони якісь території контролюють. Ні, там є наші люди, наші хлопці, які ночі, вечором, днем знищують техніку, знищують живу силу противника. Війна йде навіть там, де вони тотально, як вони думають, контролюють. В Луганській області в тому числі. Ви маєте зрозуміти, це не розуміє поки що Генеральний штаб Російської Міноборони Російської Федерації, що в нас не йде війна лінійна, да? Коли от стоїть окоп і окоп. Да? В нас йде війна така от, ну, своєрідна. Тобто українці скрізь. В будь-якому місті, де знаходяться сьогодні росіяни, є українці, які будуть знищувати техніку і живу силу противника. І це ви маєте розуміти. Тому ви маєте дуже, дуже пишатись країною, в якій ви живете. Дякую. Назад, будь ласка, запитання. А це, що стосується Одеси, і Одеса точно не впаде. Ну, щоб вони там собі не думали. Ніколаїв навіть не впав, да? Херсон трошки інше, тому що там пряма дорога з Криму, там фантастична кількість. Мені здається, що вони зібрали все, що можна там десь по всій країні, як би це сказати, залізо, да? Яке їде просто от на територію України. Що вони тут хочуть з ним зробити? Я так розумію, що вони не підписали, може, з нами контракт на утилізацію їх бронетехніки. Я не розумію просто, навіщо стільки. Що стосується Волині, я б не перебільшував ризики, які є з білоруського боку. Тобто це все періодично з'являється, що там є якась активізація, мобілізація і так далі. Але коли ти перевіряєш інформацію, на сьогоднішній день, от на сьогоднішній час, коли ми з вами розмовляємо, нема мобілізації в тому обсязі, яка достатня для того, щоб Білорусь прийняла участь в бойових діях. Тобто Білорусь не буде приймати, принаймні на сьогодні вона не приймає, і принаймні в нас немає інформації, що вона готова прийняти участь в бойових діях на стороні Російської Федерації. Це підкреслюю я, це офіційна інформація. Тобто Білорусь, да, вона предоставила свою територію для інфраструктурних дій російської армії в рамках союзницьких відносин між ними, да, але не більше того. Тобто там військові самі відмовляються? Ну, я, чесно кажучи, не готовий аналізувати, на що відмовляються військові. Мені здається, що російські військові мають вже трошки зрозуміти картину, куди вони приїхали, де їх там з квітами зустрічають дуже файно. Да? Ну, я не знаю, що там білоруські думають. А?
Поки що на сьогоднішній день загрози з білоруського боку прямого вторгнення, да, тобто втягування їх в наземну операцію, немає. Чи йшлося про обмін полоненими? Можна, так, давайте, обмін полоненими – це одна з опцій переговорів, це зрозуміло. А давайте ще, хто кому треба, бо ми так, вже там один-два питання, я просто тут обіцяв людям окремо ще поговорити. Пане Андрій, будь ласка, ще від вас запитання. Стосовно опції закритого неба, я ще хочу звернутися. Я правильно розумію, і українська авіація, байрактари також не зможуть використовувати? Так, дивіться, для того, щоб вибити ту кількість, яку ми маємо в противника ракет, авіації, ударної авіації і так далі, нам не вистачить кількості байрактарів. Байрактари – це дуже потужна зброя, як з'ясувалось. Фантастична зброя просто. Да? Але дивіться, ми ж все ж таки не мілітаризована держава. Ми нормальна держава. Ми розвивались, ми там, ну, себе почували дуже, дуже гарно. Ми в Європі були. Ми витрачали гроші на комфорт, в якому ми маємо жити. Росія витрачала гроші на мілітарну політику, да? Тобто вона вкладала гроші в засоби вбивства людей. І в них техніки набагато більше, ніж в нас. Це не, ну, потенціали дуже різні в нас. Ми ж не вкладались там. Якби ми вкладались, ну і крім того, що ми не вкладались, в нас ще були люди, які на цьому заробляли. Ну, тобто десь щось там вкрали, продали і так далі. Це ж все. Ми зараз платимо по всіх рахунках за всю свою 30-річну історію. І це нормально. Може після цього, як ми тут закінчимо, да, з цим, а ми закінчимо точно в плюс, то може ми вже тоді станемо, ну, просто супердержавою. І всі будуть казати, о, українці, паспорт буде там, ну, дуже дорогий, будемо там на ринку мати можливість продати за великі кошти паспорт комусь. Ну, громадянство, я маю на увазі, хтось буде приймати наше. Бо будуть вважати, що ми сама сильна держава. Ну, не з точки зору кількості, да, а з точки зору духу. От і все. Але мене це не хвилює. Мене зараз хвилює тільки одне питання. Закрите небо. Якщо ви зможете постійно про це писати, особливо іноземні журналісти, то я буду просто супер вдячний, тому що тільки ми закриємо небо, ви самі побачите, як змінилась кардинально змінилась ситуація. І позиція